0-3. Южненський «Хімік» всуху програв серію «Прометею» з Кам'янського і вилетів з плей-офф баскетбольній суперліги. Останній матч 1/4 фіналу южненці провели вдома. Першу чверть гості відіграли впевненіше і результативніше. Триочкові Рашада Вона і В'ячеслава Петрова, а також ефектний кідок діджея Стефенса забезпечили «Прометею» комфортну перевагу 16-10. Підопічні Віталія Степанівського після короткої перерви прийшли до тями. У середині другої 10-хвилинки господарі завдяки Льюісу Салівану і Кирилу Марченку вийшли вперед 19-18. Узагалі друга чверть стала свого роду змаганням далекобійників. На влучання Андрія Вайналовича і Олександра Рябчука баскетболісти з Кам'янського відповіли кидками Рашада Вона, Іллі Сидорова та Дениса Лукашова. На велику перерву Прометей пішов лідером 35-28. Третю чверть дуже важливим влучанням за дуги відкрив Андрій Вайналович. Однак протягом хвилини Шон Еванс і В'ячеслав Петров оформили 10-очкову перевагу для Прометея. Хімік з великими труднощами набирав залікові пункти. На допомогу господарям могли прийти штрафні кидки, але відсоток реалізації залишав бажати кращого. Поки южненці реалізовували стабільно один з двох китків, Ілля Сидоров, екс-гравець Хіміка, дарма часу не втрачав. 5 очок за 2 атаки, і на третю перерву команди пішли з рахунку 55-41 на користь команди гостей. Після кількох невдалих атак на початку четвертої чверті у гравців Хіміка опустилися руки. Кілька дитячих втрат, за які покарали Олександр Липовий та Шон Еванс, зробили різницю в рахунку зовсім вже непристойною – 46-66. Коли вже результат гри був зрозумілим, Хіміку дозволили трохи скоротити відрив, але не більше – 63-81. Для одеського регіону баскетбол у цьому сезоні закінчився. Всем большое спасибо за этот сезон. Он был длинный, он был очень интересный, с очень многими ситуациями, связанными и с ковидом, когда команды попадали, некоторые потеряли какие-то очки, да, и бабл был, и просто играли, и то есть сезон был такой очень длинный, насыщенный, очень разнообразный, скажем так. Поэтому для нас он уже, к сожалению, завершен. Мы ничего уже тут не можем поделать. Я хочу еще раз сказать всем спасибо, кто за нас искренне переживал, и до новых встреч.